Пане Костянтине, де перебуваєте, якщо можете сказати, розкажіть, будь ласка, про новини, які у вас є. Перебуваємо в Запорізькій області, хлопці-свободівці виконують задачі. Ну, новини, які ворог трошки пригальмував свої піхотні атаки, але це ні про що поки не говорить. Перевели вони акцент на удари авіацією і артилерією. Працюють вони без перестанку, ну не дуже так інтенсивно, як у передні дні, але тим не менше постійно працює їхня артилерія. На загал вони там більше намагаються зараз закріпитися на тих шматочках території, які їм вдалося відбити, будемо казати об'єктивно. Ну і надалі планують проводити штурмові дії, тому що є в нас інформація, що на полігонах на тимчасово окупованій території Запорізької області проводять вони бойове злагодження, підготовку штурмових підрозділів. Відповідно, там у нас понеділка буде сонячна, суха погода, вони, мабуть, спробують знову посилити, активізувати штурмові дії для того, щоб відбити загалом ті позиції, які вони втратили там впродовж другої половини 23-го року. Де зараз найгарячіші точки саме на фронті Запорізькому? Всюди. Судячи з того, як працює російська артилерія і авіація, як вона активізувалася, всюди гарячі точки. Скільки зараз від лінії фронту до Запоріжжя, чи якось, мене так давно питали, чи якось близькість фронту впливає на життя мешканців? І, наскільки я розумію, Запоріжжя живе більш-менш спокійним життям, мирним. Ну, я би не сказав, що живе спокійним життям. Ви бачите, що у нас є удари ракетами російськими. Плюс до того, радяни постійно бачать карети швидкої допомоги, які привозять поранених захисників. Тут, до речі, я в чергове низький уклін і повага запорізьким лікарям, які реально творять дива і витягують з того світа, повертають їх до життя. Тут не дуже далеко, буквально там, півтори-дві години, ну, знову ж таки, дивлячись до яких ділянок, але на загал відлуння чуємо постійно. І Запоріжжя так напружено, якби живе, але у нас багато різних і ініціатив волонтерських, які спрямовані на допомогу фронту, і, ви знаєте, укриття, і сховища будуються, відкриваються, ремонтуються, але, знову ж таки, правил особистої безпеки ніхто не скасовував. Чи є відчуття, що люди, можливо, виїжджають з Запоріжжя, виїжджають зі своїх населених пунктів, побоюючись ось цих лякалок, якими росіяни останнім часом атакують буквально про те, що може бути наступ у травні-червні? Ні, ну, звісно, є природній рух, хтось виїжджає, хтось приїжджає, є люди, які повертаються. Багато Запоріжжя зараз прийняло жителів громад, які знаходяться або на лінії бойових дій, або перебувають в тимчасовій окупації. Там влада озвучила, більше 150 тисяч переселенців зараз живуть на території Запорізької громади. Ну, у кожного своя мотивація їхати, не їхати чи сидіти. Наші теж хлопці, які перебувають на тих чи інших ділянках, там громадах, які перебувають під постійними обстрілами, там буквально в декілька кілометрів від лінії зіткнення, іноді дивуються, чому люди там сидять і не хочуть виїжджати. Знову ж таки, у кожного своя мотивація, ти ж нікого силою не заставиш їхати. Абсолютно. Минулої весни багато казали про те, що Запорізький напрямок стане ключовий для цього року. Так воно зрештою сталося, це був основний напрямок наступу українського, але просунутися вдалося недалеко. А яким буде Запорізький фронт от в цьому році, на вашу думку? Ну, наразі бачимо, знову ж таки, я кажу про ті ділянки, де стоять свободівці, я не можу казати за всю картину. Перехід, і вже йде активна оборона. Тому що росіяни і сил накопичили, і підвезли їм боєкомплекта, і вони, в принципі, намагаються, зараз на їхньому боці ініціатива, вони більше проводять наступальні дії. Тобто зараз, грубо кажучи, вони дзеркально роблять все те, що робили ми під час
наступальної операції другої половини 23-го року. Зараз вони нас продавлюють, видавлюють, тиснуть, совують сіру зону в нашу сторону, потихеньку вигризають окопи, там опорні пункти. Знову ж таки, вкрай рідко їм вдається щось відбити і закріпитися, але роблять вони то все, навіть такі там кількасотметрові просування, вони просто завалюють трупаками і артилерією, ну і плюс авіація постійно бомбить на наші позиції.